Доброго дня, шановні пані та панове. Український кризовий медіа-центр розпочинає робочий день. Ми вітаємо всіх, хто долучився до нас в прес-залі та дивиться онлайн. Тема першої прес-конференції на сьогодні – презентація дослідження інтеграції України в єдиний цифровий ринок ЄС. Потенційні економічні переваги. І ми запрошуємо спікерів до слова. Всім доброго ранку. Мене звати Любова Коленко. Я виконавчий директор Українського центру європейської політики. Дякую всім глядачам, які дивляться нас онлайн цей нелегкий час. Бажаю всім здоров'я і хочу представити наших спікерів. Валерія Іонан, заступниця міністра цифрової трансформації з питань євроінтеграції. Хлоя Аліо, керівниця секції з питань енергетики, транспорту і довкілля, представництва ЄС в Україні. Вона буде доєднана через Zoom. Так що вона фізично зараз не з нами. Олександр Сушко, виконавчий директор фонду відродження, який приєднається до нас через 15 хвилин фізично. Світлана Таран, співавторка дослідження, а також дослідниця торговельної політики, менеджерка проєкту Центру аналізу міжнародної торгівлі «Трейд» при Київській школі економіки. Перед тим, як почати нашу презентацію, я хочу розказати декілька особистих історій, бо у нас досить складне математичне дослідження, і нам треба відволікатися. Кожне дослідження для мене – це якесь нове знайомство. Цього разу для мене це було знайомство з функцією математичною Коба Дугласа. Не Дугласа Майкла Актора, а економіста. Ці двоє друзів 50 років тому вивели теорію, що на обсяг продукції впливають дві речі. Це матеріальні ресурси, тобто наші гроші, і трудові ресурси, тобто ми. І для чого вона використовується? Мені цікаво стало. Вона використовується на підприємствах для того, щоб перевіряти, наскільки ефективно вкладаються фінансові і людські ресурси у виробництво. До чого я це все веду? Що цю теорію Світлана і команда використовували, коли проводили дослідження. Для чого вони це робили? Вони таким чином дивилися, як цифровізація буде впливати на наш добробут і економічне зростання. І щоб ви розуміли, фактично все дослідження пронизане складними формулами, розрахунками і різними теоріями. Я поділилася тільки однією, яка мені просто із-за прізвищ запала в голову. Тепер, перед тим, як запросити пані Валерію, я б хотіла задати їй декілька запитань. Я займаюся темою угоди з 2014 року. Чесно скажу, я з 2014 році на цей напрямок навіть ніколи уваги не звертала. Він якось і навіть звучить в цьому додатку 17.3, телекомунікаційні послуги, такий непомітний, захований. І я думаю, що ніхто ніколи не знав, що ця сфера стане настільки пріоритетною і важливою. Це, на мій погляд, велике вміння бачити важливі тенденції, які стануть трендами в наступні 10-15 років. Тобто, свій час я цього не побачила. Тепер я це бачу. Мені цікаво, ви як людина з бізнесу, що вас притягнуло в державний сектор займатися цим сектором, цим напрямком цифровізації, яким чином ви побачили? Бо я не побачила, коли в цій темі сиділа багато років. І інше питання – це чому ви захотіли включити світло в тунелі цифровізації і побачити ефект від євроінтеграційних реформ. Дякую. Дуже дякую. По-перше, вітаю усіх і дякую за запитання. В першу чергу хочу сказати, що Міністерство цифрової трансформації було створено рік назад, і міністерство має філософію трансформувати життя людей, бізнесу та інституцій на краще за допомогою цифрових технологій. Тому все, що ми робимо в міністерстві, і наші 4 стратегічні цілі на найближчі 3 роки, такі як зробити 100% публічних послуг доступними онлайн, надати доступ до інтернету фактично всій країні, навчити людей цифрові грамотності та збільшити частку IT у ВВП держави, вони всі так чи інакше корелюють власне з тими напрямками, які включені в єдиний цифровий ринок. Тому, коли ми говоримо про
мою особисту мотивацію долучитися до цієї команди, то, звісно, в першу чергу це про великий вплив на країну, на економіку країни, позитивний вплив і можливість ці зміни впроваджувати разом з сильною командою. Тому моя відповідь буде такою короткою і простою. А тепер я вас запрошую до вашого слова. Дякую. Дуже дякую. Вже якраз дуже приємно, що можу сказати пару слів про це важливе дослідження для нас. Хочу сказати, що наша стратегічна мета – це повноцінна інтеграція України до єдиного цифрового ринку ЄС. Ми віримо, що це сприятиме цифровим трансформаціям всередині країни та дозволить відкрити нові можливості як для громадян, так і для бізнесу. Це також сприятиме розвитку цифрової економіки, транскордонної цифрової торгівлі та цифрових інновацій в Україні. Це означає укладення зовнішньоекономічних контрактів в електронній формі та використання електронних інвойсів, вільне здійснення транскордонних електронних платежів, кращий доступ для споживачів та підприємств України до онлайн-ринків товарів та послуг ЄС, можливість для українських компаній вільно надавати цифрові послуги на території ЄС і навпаки. Це також означає спрощені експортні-імпортні процедури з ЄС, а також спільний розвиток інфраструктури цифрової торгівлі через такі проекти, як, наприклад, і Delivery, і Customs, і Logistics, Digital Transport Corridors та інші. Це дослідження, яке ми презентуємо сьогодні спільно з партнерами, напевно, одне з перших таких кількісних досліджень в Україні. І воно показує, що цифровізація може бути і насправді вже є таким потужним драйвером саме економічного зростання в Україні. Також, оскільки ми, звісно, вже бачили результати дослідження, можу трошки затізерити, але насправді це так. Було зрозуміло, що регуляторне зближення з ЄС в цифровій сфері – це надзвичайно важлива умова для зменшення торгівельних бар'єрів і активізації двосторонньої торгівлі та економічної інтеграції з Євросоюзом і в цілому збільшення добробуту громадян. Це все буде мати дуже позитивні наслідки як для України, так і для ЄС. І, зокрема, буде сприяти збільшенню експорту товарів і послуг. Крім того, різні сценарії інтеграції України в єдиний цифровий ринок показують, що розмір потенційних вигод буде залежати від масштабу регуляторних та цифрових трансформацій в Україні. Тобто, якщо дуже просто, чим швидше і ефективніше ми реалізуємо необхідні перетворення, тим швидше ми зможемо реалізувати вигоди інтеграції у єдиний цифровий ринок ЄС. Я не буду забирати багато часу, тому що розумію, що всі вже хочуть перейти до результатів дослідження, до презентації. Тому використаю свій час для великої щирої подяки від імені Міністерства цифрової трансформації і великої нашої команди євроінтеграційної, яка займалася операційним процесом, була включена максимально. Подякувати нашим партнерам, це Київській школі економіці, це Trade Plus, це Центру і також Фонду відродження, який підтримав нас в такому важливому проєкті. Тому я з величезною вдячністю і задоволенням далі передаю вам слово. Дуже вам дякую за таке вітальне слово. Хочу зі своєї сторони підтвердити, що дійсно у нас була дуже тісна співпраця з міністерством. І це я вже багато років, як зазначила, з цією темою працюю, з різними органами влади співпрацювала, але тут якось у нас була дуже тісна і плідна співпраця. Перед тим, як надати слово пані Хлоє Еліо, я також хотіла б задати вам одне запитання. Рік тому, коли голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн презентувала п'ятирічний гайдлайн для Євросоюзу, з 19 по 24 рік діджиталізація для Європи визначена як одна з шести пріоритетів. Мені цікаво, чи Євросоюз проводив економічні розрахунки щодо того, який вплив матиме цифровізація на Європейський Союз, а також чи Європейський Союз буде допомагати нам, Україні, в процесі інтеграції до єдиного цифрового ринку ЄС, адже на даному етапі ми бачимо, що вигоди отримує не тільки Україна, а вигоди отримує також і Європейський Союз в торгівлі послугами і товарами. І будемо дуже вдячні за ваш виступ. Дякую.
Thank you very much. Дякую. Представництво Єврокомісії в Україні вдячне за запрошення на цей захід. Як ви правильно зауважили, Європейська комісія надає величезну вагу цифровому порядку денному в Європі, і будь-яка країна, яка спрямована на цифровий розвиток, вона розуміє, що це є в національних інтересах. Україна також це усвідомила, і тепер це стало горизонтальною частиною порядку денного реформ, і Євросоюз тут є великим партнером в цих стратегічних інтересах. Ми бачимо рішучу налаштованість з українського боку, щоб працювати над питаннями диджиталізації. І наше співробітництво, яке розпочалося, дозволить нам дати нову якість послуг і життя нашим громадянам. Ви говорили про єдиний цифровий ринок в Євросоюзі. Це те, що спрямоване на розвиток Євросоюзу вже кілька років, щоб посилити конкурентність Євросоюзу в глобальному вимірі і сприяти посиленому розвитку тих секторів, де ми маємо перевагу. Кілька років тому ми запустили стратегію єдиного цифрового ринку з 14 до 19 рік, де ми ставили за мету спростити і доступ громадян і бізнесів до цифрових послуг в межах всього Євросоюзу. І це значно вплинуло на електронні комунікації. В лютому цього року ця стратегія була оновлена і поставлена за мету створити і розвинути ринок заради добробуту громадян, компаній і споживачів. Всі компанії повинні мати уніфікований доступ, бути здатними пропонувати свої послуги, товари, а споживачі повинні на єдиних основах мати до цього також доступ. Це базується на єдиній концепції, що складається з уніфікованих ініціатив. Наскільки ви знаєте, співпраця з Україною в цій сфері ґрунтується на угоді про асоціацію, яка спирається на наближення законодавства в телекомунікаційній сфері, яку Україна має розробити і впровадити. Це дозволить Україні приєднатися до цифрового єдиного ринку Європи. Ми вітаємо, коли Україна наближається до європейського законодавства в цій сфері, і ми розробили багатокроковий процес допомоги в Україні в реалізації цього плану, цих зобов'язань, які Україна на себе взяла. Це включає оцінку руху впровадження угоди про асоціацію щодо цифрових послуг в секторі телекомунікаційних послуг України, того, що там не вистачає. Ми сприяли розробці закону про телекомунікаційні послуги, як тільки це ключове законодавство буде прийнято, воно враховуватиме наші рекомендації. Дуже важливо, щоб існували критерії
були задоволені критерії, на основі яких Євросоюз прийме Україну як частину цього єдиного ринку. І це абсолютно необхідно, щоб конкурентний ландшафт України задовольняв європейським стандартам. Тому ми повністю готові надати Україні можливість повністю використати її потенціал цифрових послуг, запропонувати нові послуги і сприяти розвитку суспільства. Це допоможе уніфікувати законодавство щодо кіберзлочинності і та інші сфери законодавства, пов'язані з інтернетом, цифровими послугами і ключові установи. Ми сподіваємося на тісне співробітництво, яке дозволить максимально скористатися перевагами угоди про асоціацію, впровадити цифровий порядок денний, який найкращим чином наблизить Україну до цифрового єдиного ринку Європи. І сьогоднішнє дослідження, воно якомога найкраще сприятиме цьому. І дякую за те, що ви декілька разів повторили, що Європейський Союз буде підтримувати Україну на шляху цифрової трансформації. І для мене підтвердженням цього є якраз саме ваш виступ, оскільки ви дуже детально описали, що Євросоюз робить, як Євросоюз нас оцінює, що ми приймаємо, які законодавчі зміни ми вносимо. Тому від мене, як від українки, щиро дякую за те, що ви допомагаєте нам в цьому складному шляху. Тепер переходимо до пропоную перейти до презентації нашого математичного економічного дослідження. Так само маю питання, щоб розрядити. Чи було складно збирати дані, оскільки для цієї моделі треба модель то є, але треба в неї закинути якесь паливо. Чи було складно це робити? І чи вас, як дослідницю, вразили цифри, які ви отримали в кінці, коли вже математичні формули показали нам результати? Добрий день. Дуже дякую за питання, Люба. Щодо даних, так, дані було не просто зібрати, тому що ми використовуємо там таку складну економетричну модель, яка вимагає даних для усіх країн світу, в тому числі України, за різними показниками цифрового розвитку. І, відповідно, потрібно було їх зібрати з різних джерел, з різних міжнародних баз даних. І не всюди, не всі вони були доступні для тих країн, які ми включили в модель. І, зокрема, дані для України це був ще той виклик і зібрати. І, відповідно, у нас, наприклад, найбільше проблем було зі збором даних по регуляторним бар'єрам у цифровій сфері в Україні. Зокрема, от я буду розказувати в презентації, що для основних країн моделі ці дані вже були, і ми їх використали із джерел OECD, Організації економічного співробітництва і розвитку, а для України не було, і ми змушені були оцінити за допомогою наших експертів, провести оцінку цих регуляторних бар'єрів для цифрової торгівлі в Україні. І, відповідно, таким чином ми змогли виконати наше завдання, зробити модель. Тому так, сподіваємося, що наше дослідження в тому числі приверне увагу до питання даних і включення в України в оці міжнародні індекси цифрового розвитку, для того, щоб Україна була представлена
представлена в них якнайбільше, і щоб, якщо ми позиціонуємо себе як там потужну IT-державу, чи принаймні ставимо таку стратегічну мету, так, і що наша стратегічна мета – це інтеграція в цифровий ринок ЄС, то нам потрібно бути представленим і нам потрібно бути поміченими в регіоні і у світі щодо нашого цифрового розвитку. І, відповідно, наступне питання було про результати. Результати ми отримали вражаючі насправді, але я думаю, що вони з одного боку позитивні, вражаючі, дійсно підтверджують, що багато переваг від інтеграції в цифровий ринок, але вони з іншого боку і очікувані, тому що дійсно цифровізація – це таке масштабні перетворення, які зачіпають всі сфери життя, суспільства, економіки. І, відповідно, якщо чим глибші ці перетворення, тим більше переваг ми можемо очікувати, і тим будуть більші результати. Дякую. Отож, результати. Так. Так, я можу вже... А можна попросити презентацію на екран? Дякую. Це інфографіка наша. Поки буде презентація, я би хотіла так. Перш за все подякувати за можливість брати участь у цьому проєкті Українському центру європейської політики та Фонду відродження, і за те, що нас запросили, і за те, що ми змогли таким чином зробити свій внесок в просування цифрової інтеграції України, просування інтеграції України до Європейського Союзу. Отже, наше дослідження мало на меті кількісно оцінити потенційні економічні переваги інтеграції України у єдиний цифровий ринок ЄС. Коротко про нашу команду, яка працювала над цим дослідженням. Отже, це дослідники, як Люба зазначила, Центру аналітики міжнародної торгівлі Київської школи економіки. Нас було четверо. Олександр Шапотило, він наш старший консультант і наставник. Він, власне, розробив методологію цього дослідження. Зараз він є професором економіки в Астанському університеті Великобританії, має дуже багато публікацій на тему власне міжнародної торгівлі, торговельної політики. Також брали участь Павло Яворський, Олексій Гаманюк і я. Тобто у нас була потужна команда, я так вважаю, з великим досвідом у цій сфері. І я сподіваюся так, що буде цікаво почитати наше дослідження. Отже, перш за все, як ми визначали та вимірювали інтеграцію України в єдиний цифровий ринок ЄС? Ми визначаємо це як інтеграція, перш за все, передбачає регуляторне зближення з ЄС у цифровій сфері. І це означає, що використання єдиних підходів, стандартів і сумісних систем у цифровій сфері з ЄС. Як наслідок, ми очікуємо, що вплив інтеграції на економіку України буде проходити через два основні такі канали впливу. Це перше, це зменшення регуляторних бар'єрів між Україною та ЄС у цифровій сфері внаслідок власне регуляторного зближення, регуляторної гармонізації, і відповідно покращення доступу на єдиний цифровий ринок ЄС. А другий канал впливу, це інтеграція в цифровий ринок буде сприяти просуванню
питанню цифровізації України і розвитку цифрової економіки України. Чому? Тому що покращиться доступ до передових цифрових технологій ЄС, інноваційних продуктів, послуг, використання найновіших європейських стандартів у цій сфері. Все буде сприяти для такого розвитку. І відповідно, що ми очікуємо, що всі економічні переваги будуть якраз пов'язані з цими основними двома складовими. Тобто зменшення регуляторних бар'єрів та цифровізація. Отже, якщо дуже коротко про переваги доступу до єдиного ринку та зменшення бар'єрів, це основна перевага, це, яку ми очікуємо, це те, що цифровізація торгівлі і усунення бар'єрів буде сприяти полегшенню і здешевленню торговельних операцій між Україною та ЄС і розширить, наприклад, безпаперова торгівля може розширити нові можливості для залучення українських підприємств до транскордонної торгівлі з ЄС. І, відповідно, це активізує і призведе до зростання загальних обсягів торгівлі між Україною та ЄС. Щодо переваг цифровізації, найбільший вплив, який ми очікуємо, це зростання продуктивності економіки України внаслідок того, що будуть оптимізуватися виробничі процеси, автоматизація, покращення кваліфікації цифрових навичок робітників і так далі. І також тут важливий момент, що цифровізація знижує вартість ведення бізнесу, спрощує експортні процедури, скорочує адміністративні витрати, корупційні ризики. Тобто все це буде сприяти якраз розвитку цифрової економіки. І далі. Наступне – це коротко про, що наша методологія, вона включала такі основні етапи дослідження. Перше, щоб виміряти, кількісно виміряти оці ефекти від двох складових інтеграції, ми розрахували два основні індекси. Перше – це комплексний індекс цифровізації, і друге – це також комплексний індекс регуляторних бар'єрів торгівлі цифровими послугами в Україні. На основі цього індексу ми потім порахували рівень регуляторних розбіжностей між Україною та країнами ЄС у цифровій сфері. І на основі наших індексів наступним етапом було, що ми сформували можливі сценарії інтеграції України в єдиний цифровий ринок ЄС. Тобто ми припустили, що наші індекси вони будуть поступово значення наближатися від поточного рівня ЄС до рівня країн ЄС. Таким чином ми будемо реалізувати оце цифрове і регуляторне наближення до країн ЄС. І вже наступний етап, вже якраз це моделювання і оцінка основних впливів від інтеграції. Перше, це оцінка впливу зростання цифровізації на продуктивність та економічне зростання України. Тут якраз ми використали ось цю виробничу функцію Коба-Дугласа. Так, і в ній, до неї ми якраз додали наш індекс, розрахований індекс цифровізації, і ми за нашою моделлю цифровізація, вона позитивно впливає на технологічний прогрес і позитивно і сприяє зростанню продуктивності економіки. Наступний вплив – це оцінка
оцінка на двосторонню торгівлю між Україною та ЄС. Тут ми оцінили, як регуляторні розбіжності у цифровій сфері між Україною та ЄС впливають на двосторонню торгівлю між нашими країнами. І ми цю оцінку ми проводили за допомогою гравітаційної моделі світової торгівлі, і в яку ми також включили ось наш розрахований індекс регуляторних розбіжностей між Україною та країнами світу, в тому числі між країнами ЄС. І за нашою моделлю, що чим більші регуляторні розбіжності між країнами, тим вони більше створюють бар'єрів, тим вони вимагають більше витрат на подолання, на виконання цих різних нормативних актів, подолання цих бар'єрів, і відповідно це стримує, обмежує двосторонню торгівлю. Тоді як в процесі інтеграції до цифрового ринку, в процесі гармонізації ці бар'єри, розбіжності регуляторні зменшуються, і це приводить до збільшення обсягів торгівлі. І також при оцінці впливу на торгівлю ми враховували також ефект зростання цифровізації України, про те, що ми згадували, в результаті інтеграції, і який також буде позитивно впливати на двосторонню торгівлю з ЄС. І останній вплив, який ми розглянули, це вплив на добробут громадян України, який ми очікуємо від скорочення торговельних витрат між Україною та ЄС. Відповідно, буде сприяти зниженню цін на товари та послуги між Україною та ЄС і таким чином на зростання добробуту громадян України. І якщо дуже коротко, то в нашій моделі ми включили 42 країни світу, і період проведення оцінки – це 16-18 роки. Наступна. Отже, комплексний індекс цифровізації. Ми його розрахували для всіх країн світу нашої моделі. І цей індекс, він складається у нас з 11 показників, які оцінюють рівень цифрового розвитку різних сфер суспільства та економіки. І всі вони об'єднані в 5 компонентів. Інфраструктура та підключення, людський розвиток, цифрові навички населення, використання інтернет-послуг громадянами, інтеграція цифрових технологій у бізнесі, цифрові державні послуги. Відповідно, за результатами підрахунку цього індексу ми склали рейтинг країн і порівняли Україну з основними, з нашими партнерами по ЄС, з європейськими країнами. І у нас вийшло, що Україна знаходиться позаду усіх країн ЄС за рівнем цифрового розвитку, і в тому числі нових країн-членів ЄС і наших сусідів. Так, хоча ми бачимо, що для країн ЄС також є цифровий розвиток, він достатньо варіюється, і ми бачимо такі лідери цифрового розвитку, як Швеція, Нідерланди, Данія в ЄС, а разом з тим найнижчі показники у Болгарії, Хорватії, Румунії, але незважаючи на це, все-таки Україна вона відстає від більшості країн в регіоні, і навіть не тільки країн ЄС, а от ми дивилися і там інші наші сусідні країни, там Росія, Туреччина, які ми також врахували в нашому індексу.
І якщо дивитися на структуру індексу цифровізації України, то найвищі показники в ньому були за такими компонентами, як людський розвиток, цифрові навички населення та використання бізнесом цифрових технологій у своїй роботі. Тоді як найбільші відставання від країн ЄС у України за такими компонентами, як інфраструктура та підключення, як цифрові державні послуги і використання інтернет-послуг громадянами. Зокрема, там були дуже низькі показники за кількістю громадян, які зробили цифрові платежі там протягом певного періоду, за кількістю інтернет-користувачів. Там є значні відставання ще від ЄС. Але цікавий факт, що лише за одним індексом ми все-таки були кращими, ніж країни ЄС, це індекс доступності, вартості інтернет-послуг. Тобто в Україні він один з найнижчих. Але це говорить про доступність, і відповідно за цим індексом у нас ми лідируємо. Далі. Я дуже швиденько. Наступний індекс – це індекс регуляторних обмежень торгівлі з цифровими послугами. Це також індекс, який нам потрібний був для нашої моделі гравітаційної, щоб оцінити вплив на торгівлю. І цей індекс, як я вже згадувала, ми взяли дані для інших країн з бази даних OECD, але OECD не включає Україну, тому для України ми його оцінили за допомогою експертного опитування. Дякую всім експертам, які брали участь. І відповідно, отримавши ці дані, отримавши дані від експертів, ми розрахували цей індекс за методологією OECD, і в цей індекс також війшло 5 компонентів, які включають основні регуляторні бар'єри за такими сферами, як інфраструктура зв'язок, електронні транзакції, платіжні системи, електронні платежі, права інтелектуальної власності в інтернеті і інші бар'єри, що можуть впливати на торгівлю цифровими послугами. І якщо подивитися на загальний рівень от регуляторних обмежень і порівняти України та порівняти його з країнами ЄС, то ми бачимо, що рівень обмежень в Україні майже вдвічі вищий, ніж середній рівень в ЄС. А в ЄС лідерами, наприклад, у яких найменші бар'єри, це Естонія, Словаччина, а тоді як найбільші бар'єри Латвія, Польща. Але в середньому наш регуляторний режим значно обмежувальний. Якщо дивитися на структуру цього індексу, то для України найбільше бар'єрів пов'язано з платіжними системами та транскордонними електронними платежами. Також є проблемні питання з транскордонними електронними транзакціями. Це з приводу відсутності практичних механізмів використання електронних підписів в зовнішньоекономічних контрактах, відсутність визнання електронних довірчих послуг електронної ідентифікації між Україною та країнами ЄС та іншими торговельними партнерами. Також є проблеми з захистом прав інтелектуальної власності в Україні та авторських прав в інтернеті. І інші бар'єри, що впливають на торгівлю, це, наприклад, вимоги щодо криптографії і так далі.
Так само на основі оцього індексу ми далі подивилися на регуляторні розбіжності між Україною та ЄС щодо торгівлі цифровими послугами. Що це означає? Ми порівняли, наскільки регуляторний режим України відрізняється від регуляторного режиму європейських країн. Бо саме оці розбіжності, вони створюють основні бар'єри і якби впливають на торговельні витрати між країнами, і обмежують торгівлю. Тому за результатами нашого аналізу знову ми бачимо, що регуляторні розбіжності між Україною та ЄС там майже втричі вищі, ніж регуляторні розбіжності між країнами ЄС. Тобто між країнами ЄС вони також існують, але вони такі достатньо невисокі, і вони будуть далі зменшуватися в процесі формування цифрового ринку і гармонізації законодавства окремих країн ЄС до загальноєвропейського. Тоді як рівень обмежень з Україною поки що великий. І це, звичайно, стримує торгівлю. І якщо порівнювати з іншими країнами, то регуляторні режими ЄС та інших країн ОЕСД, вони більш подібні, а регуляторні режим, наприклад, ЄС та країни, які не є членами ОЕСД, вони найбільша різниця, найбільше там знаходиться бар'єрів. Там це, наприклад, такі країни, як Китай, Росія, Індія, які мають дуже, дуже обмежуючі режими щодо торгівлі цифровими послугами. Далі ми сформували сценарій інтеграції України до єдиного цифрового ринку на основі наших оцих розрахованих індексів. Ми вибрали низький, середній, високий сценарій. Залежно від того, до якого рівня наші поточні індекси будуть наближатися в процесі інтеграції України до єдиного цифрового ринку. І ми припускаємо, що індекс цифровізації України буде зростати, поступово наближатися, зростати до цільових рівнів країн ЄС, а індекс регуляторних розбіжностей між Україною та ЄС навпаки буде зменшуватися, у цифровій сфері буде зменшуватися. І він буде також зменшуватися поступово до рівня середнього, який є в країнах ЄС. Зокрема, наприклад, якщо ми дивимося на високий сценарій, то це означає, що це країни, де найвищий рівень, що ми моделюємо сценарій з найвищим рівнем цифровізації та найнижчим рівнем регуляторних розбіжностей з ЄС. Тобто це такий найбільш оптимістичний сценарій, який ми розглядали. І ще тут важливо зауважити, що коли ми розробляли сценарій для цифрового розвитку, цифровізації, то ми брали за цільові показники якраз нові країни-члени ЄС, тому що вони знаходяться ближче за економічним та технологічним розвитком до України. І відповідно, ми вважаємо, що Україна буде якраз більш реалістично наближатися за своїм розвитком до цих країн. І вже переходячи до результатів нашого моделювання, основних трьох впливів, на які ми дивилися, значить, перше – це вплив цифровізації. Ми визначили, що якраз наша модель підтвердила, що існує позитивна залежність між цифровізацією та продуктивністю та економічним зростанням. І відповідно збільшення рівня цифровізації на 1% може призвести до зростання ВВП України на 0,42%. Враховуючи
цю залежність, можна порахувати, як буде змінюватися економічне зростання ВВП України відповідно до наших трьох сценаріїв. І у нас вийшли такі результати, що зростання ВВП у разі зростання цифровізації може досягати від 2,4 до аж 12%. Тобто 2,4 – це низький сценарій, 12% – це високий. Ну, я хочу звернути увагу, що високий – це означає, що якщо ми в процесі інтеграції і розвитку зможемо досягнути рівень таких країн, високий – це рівень таких країн, як Естонія, Литва та Словенія, які є, ну, дійсно дуже цифровізованими в межах ЄС. І наступний вплив – це вплив на торгівлю між Україною та ЄС та на добробут. Тут важливо також підкреслити, що наша модель показала, що зменшення регуляторних бар'єрів, зменшення регуляторних розбіжностей у цифровій сфері буде позитивно впливати на загальну торгівлю товарами та послугами між Україною та ЄС. Причому цей вплив буде позитивний як для України, так і для ЄС. Тобто він буде зростати і в ту, і в іншу сторону. І, зокрема, за нашими результатами, вплив на експорт України до ЄС буде такий, що експорт товарів може зрости на 11,8-17%, а залежно від сценарію, а експорт послуг з України до ЄС на 7,6-12,2%. Це вплив на експорт ЄС до України також буде значним. Експорт товарів з ЄС в Україну може збільшитися на 17-21%. Експорт послуг з ЄС в Україну може збільшитися на 5,7-9%. Тобто, тут також ще раз підкреслюю, що це є кумулятивний вплив, і він досягається за період досягнення Україною цих наших цільових показників щодо регуляторного зближення та цифровізації. І вплив на добробут також буде позитивним. Добробут громадян може покращитися в результаті там скорочення торговельних витрат та цін на товари, може покращитися на 3,6-7,8%. Дякуємо. Вибачте, що трошки перебрали тебе. Все нормально. Я дякую за ці цифри. Просто я хочу їх перевести в гроші, оскільки хтось сприймає відсотками, хтось сприймає грошима. Насправді 2,4% і 12,1% ВВП – це 3,1 мільярди або 15,8 мільярдів доларів США. Тобто я вважаю, що це досить вагоме зростання і досить вагома мотивація. І прекрасне світло для нас усіх робити реформи в цій сфері. Хочу сказати про те, що коли різні експерти вичитували наше дослідження, оскільки ми таке практикуємо, то були деякі фрази про те, що дуже високі цифри ми показуємо. І ми в своїй команді це обговорювали, і ті люди, які спеціалізуються в цій темі, говорять, що це фактично для нас, як ми знаходимося на етапі цифрової революції, як в свій час людство знаходилося на етапі індустріальної революції, і насправді цифровізація в бізнесі – це шалене зростання. І тому ми говоримо про те, що наші цифри обґрунтовані, що це дійсно може бути таке зростання, але за умови, якщо ми будемо робити реформи в цій сфері. Тобто це та ціль, до якої нам треба прагнути. Тепер я б хотіла передати слово панові Олександру Сушку. По-перше, подякувати за те, що ви нас підтримали в цій складній математичній грі. І хотіла сказати про те, що
Ну, в моєму досвіді це був перший приклад, коли дійсно аналітичний центр тісно співпрацював з міністерством, оскільки дані було дуже важко збирати, міністерство допомагало збирати дані. І чи плануєте ви підтримувати такі математичні авантюри, і чи ви підтримуєте ідею взагалі співпраці аналітичних центрів і органів влади? Дякую. Дякую, Люба. Ну, по-перше, я вітаю вас із цим результатом, з матеріалом, який ще, я сподіваюся, дуже багатьма буде ретельно вивчатися, аналізуватися, і ми також матимемо гарний привід оцінити ті позиції, в яких перебуває Україна. Особливо добре, що ви даєте порівняльний контекст, який дає побачити можливість місця країни в своєму регіоні. І тут дійсно в мене є скоріше хороші новини в сенсі ваших питань, тому що Фонд відродження дійсно планує розширювати свою присутність в темі інтеграції України в єдиний цифровий ринок ЄС. Тобто, якщо раніше ця тема, хоча ми завжди традиційно підтримуємо європейську інтеграцію, але тема саме цифрової інтеграції у нас не виокремлювалася раніше, вона була в загальному річищі, то зараз, з наступного року, вона у нас виділяється як окрема підтема в нашій роботі по європейській тематиці разом з зеленим курсом. Тобто це дві нові теми, які уточнюють наші пріоритети в сфері європейської інтеграції. І завдяки, власне, нашій співпраці з Європейським Союзом ми маємо спільний великий проєкт EU Євросоюз по-українськи для українського громадянського суспільства. І в рамках цієї співпраці з Євросоюзом ми вже проводимо спільні конкурси. Зокрема, перший конкурс, який стосується саме впровадження цифрового ринку, власне, зараз відбувається. Тобто, фактично вже підводяться його підсумки. Тому ваш проєкт в цьому сенсі є таким стартапом нашим. Тобто він був підтриманий фондом ще до того, як тема цифрової інтеграції формально стала частиною нашої стратегії. Тому, власне, от такий старт цієї ініціативи для нас є важливим, тому що ми зараз можемо уточнювати і розвивати цю стратегію, спираючись уже на певні емпіричні дані, на порівняльне дослідження, яке ви представляєте, і на, власне, той розпочатий досвід взаємодії із урядом, зокрема з міністерством профільним, яке дійсно виявляє достатню політичну волю для співпраці, для залучення незалежних аналітичних центрів, для, власне, замовлення такої експертизи. І це дійсно створює певну платформу для руху в майбутнє, для того, щоб в найближчі роки українська політика в цій сфері набула таких якихось більш цілісних рис, щоб вона була сформована на основі того загального курсу на інтеграцію в єдиний європейський цифровий простір, щоб вона спиралась на належну експертизу, була належним чином верифікована, щоб одразу ж будувалась на солідному, на солідній основі, на емпіричному знанні, на вивченні законодавства, на вивченні досвіду інших країн. І таким чином ми можемо рухатися, будуючи свій досвід уже на тих досягненнях є, на вивченні досвіду інших країн, можливо, на врахуванні помилок. І, власне, той факт, що Україна дещо відстає в деяких сферах, як свідчить ваше дослідження, воно також створює можливості України, можливо, і уникати певних типових помилок, які повсякчас зустрічаються на цьому шляху по всьому світу. І тут я хотів би, власне, підкреслити окремий аспект, який для нас, як благодійного фонду, який піклується про права людини, є дуже важливим. Це те, що
паралельно із розвитком технологій цифрового бізнесу, цифрової держави і загалом технологій цифровізації. Дуже важливо розвивати також технології захисту даних, які використовуються в цифрових процесах, з тим, щоб мінімізувати ті ризики зловживання персональними даними, які вже неодноразово в світі фіксувалися і матеріалізувалися у різних формах. Тобто ми можемо вже бачити чимало кейсів, яким чином, скажімо, або недостатня компетентність, або недобросовісність, або навіть і злий умисел якихось виконавців призводив до того, що були неправомірно використовувалися чи здійснювалися крадіжки електронних даних, персональних даних в дуже чутливих сферах. І це все підривало довіру загалом до процесів цифровізації, значною мірою змушувало держави розглядати серйозні заходи контролю за тим, хто, в який спосіб, як, з якими вимогами до захисту здійснює політику цифровізації, як в державному секторі, так і в приватному. І тут дійсно є однакова чи навіть співмірні ризики як в сенсі державної політики, так і в політиці великих корпорацій, які володіють зараз безпрецедентним обсягом персональних даних і через соцмережі, і через інші засоби, де накопичуються ці дані. Тому, власне, ці два процеси мають іти паралельно, не з одного боку розвиток технології, який робить цифрові процеси доступнішими і такими, які дійсно спрощують взаємодію між громадянами і державою, між громадянами і бізнесом, між різними бізнес-суб'єктами, і, тобто це безкінечний обсяг взаємодій, але водночас ми маємо дбати про те, щоб оті ризики, які вже зараз дуже відчутні, які, в принципі, уже стали основою багатьох нормативно-правових рішень, в тому числі і в Європейському Союзі, де вже, мабуть, існує, мабуть, найбільш просунута система захисту персональних даних, і ця система постійно розвивається. От, власне, щоб цей досвід враховувався з тим, щоб ми розуміємо, наскільки важливо в цій чутливій сфері захистити інтереси громадянина. Тому, власне, в річищі цих процесів, безумовно, Міжнародний фонд відродження підтримуватиме зусилля аналітичних центрів і особливо їхню взаємодію з органами державної влади з тим, щоб Україна отримала ту політику, яка в найбільшій мірі відповідає нашому стратегічному баченню України як сучасної європейської демократичної держави. Дякую. Я дуже вам дякую за те, що ви підмітили, що не тільки цифровізуємося, а ще й захищаємося. Я так розумію, пані Валерія хоче ще сказати пару слів. Дуже дякую. Ми у Міністерстві цифрової трансформації дуже віримо в те, що цифровізація може допомогти нам зробити великий наступний стрибок, який допоможе нашій країні вийти на новий, так скажімо, рівень економічного зростання і добробуту загалом. Як ми побачили з результатів дослідження, це дійсно так і є. Разом з тим, дійсно, цифровізація – це не лише про технології, це і в тому числі про процеси, які треба або спростити, або побудувати. Тому що якщо якийсь процес є, але він неефективно працює, його потрібно спочатку змінити, а потім його оцифрувати. Тому що неможливо там оцифровувати хаос. Але разом з тим хочу сказати, що за перший рік існування нашого міністерства ми вже зробили дуже багато серйозних перших кроків щодо цифровізації. Ну, наприклад, ви знаєте про постанову, яка
скажімо, те, що дозволяє, а як завдяки якій в кожному міністерстві, ЦОВ та обласних адміністраціях з'явилися CDTO, тобто заступники з цифрової трансформації, які допомагають робити аудит цифровізації тієї чи іншої сфери, вибудовувати стратегію, плани і, власне, їх впроваджувати. Ми, як Міністерство цифрової трансформації, вже почали робити перші кроки на шляху до цифровізації послуг, на шляху до навчання наших громадян цифрової грамотності, для спрощення ведення бізнесу в Україні. І це лише наші перші кроки. Ми бачимо, що в нас попереду ще дуже багато роботи саме в напрямку інтеграції до єдиного цифрового ринку, і я можу вас з впевненістю завірити в тому, що наша євроінтеграційна команда буде прикладати максимум зусиль, і ми обов'язково це зробимо за найближчі декілька років. І, власне, щоб закінчити свій спіч, я ще раз дуже хочу подякувати всім нашим партнерам, завдяки яким це дослідження стало можливим. Це і Київській школі економіці, і Trade Plus, і Фонду відродження, і вашому центру за таку підтримку і за такий гарний результат. Тому щиро дякую. І ще один маленький нюанс. Я би дуже хотіла використати цю можливість, щоб подякувати своїй команді, і, зокрема, нашому директорату євроінтеграції Гульсані Мамедієвій, яка є драйвером цього процесу всередині нашої команди. Дуже-дуже пишаюся і будемо працювати далі. Дякую. Я також всім дякую. Я отримала математичну, інтелектуальну насолоду, коли ми ціле літо розбиралися в цих формулах і підходах. Маю невеличке технічне оголошення. По завершенню трансляції ми розмістимо інфографіку, в якій знаходиться вся математична і економічна інформація, торгівля товарами і послугами. І протягом дня ми і міністерство розмістимо вже саме дослідження. Так що слідкуйте за нашими сторінками. Для наших англомовних колег дослідження ще перекладається, ми все вивіряємо, і через тиждень-два під Різдво буде і англомовне дослідження. Слідкуйте за ресурсами Міністерства цифрової інформації, Українського центру європейської політики та Київської школи економіки. Бережіть себе, гарного здоров'я і гарного дня!